Ми продовжуємо стежити за тим, як сьогодні голосують українці. Це телемарафон «Наш вибір 2012». І в найближчі хвилини ми поспілкуємося із людиною, яка офіційно спостерігає і зареєстрована в Центральній виборчій комісії. Як спостерігач, це Олександр Неберекут. Вітаю вас, пане Олександре. Добрий вечір. Пане Олександре, от остання інформація і з'являється в інтернеті про те, що кількість спостерігачів, які приїхали до України, я нагадаю, це більше 3 тисячі осіб від різних міжнародних організацій, деяких з них не пускають на виборчі дільниці і збільшується цей показник. Це відповідає дійсності чи варто довіряти оце, що з'являється, зокрема, в інтернеті? Ну, я скажу, що дійсно такі ситуації були, особливо, що стосується ранкових засідань дільничих виборчих комісій, ще до моменту, до початку голосування. Зокрема, по спостерігачах від багатьох організацій дійсно не мали можливості потрапити на ранкове засідання, хоча формально жодних перешкод їм не мало би бути створено. Це пояснювалось просто, що ми вас не хочемо пускати, що у нас є в різних випадках, що у нас була така практика, що ми ніколи не пускали спостерігачів, там на деяких дільницях називали. Але працівники дільничних виборчих комісій говорили, що ми ніколи не пускали, ми не пустимо вас. Ну, звичайно, або передзвонювали в окружну виборчу комісію, або ж відбувалася гаряча дискусія, врешті цих спостерігачів пускали, коли дільниці відкривалися. Але, як ми розуміємо, на підготовчому засіданні відбувається відкриття сейфів, відбувається діставання бюлетенів, опломбування скриньок. І це є важливий етап, за яким варто спостерігати офіційному спостерігачеві, особливо, в першу чергу, офіційному спостерігачеві, тому що спостерігач від міжнародних організацій він має дещо менше повноважень, ніж спостерігач офіційний, який є від місцевих, внутрішніх організацій, може писати скарги, акти, опускає, підписує контрольний талон, який кидається в виборчу скриньку. Загалом, якщо говорити, дійсно такі випадки були. І це, в принципі, вони не масові, вони поодинокі? Ну, вони були досить часті. Я не скажу, що вони були масові, що це була якась технологія, що це свідомо робилося в багатьох випадках. Це в більшості випадків було суб'єктивна позиція окремих окружних виборчих комісій, які, ну, в силу там власного ставлення до функції офіційних спостерігачів вважали, що вони їх можуть не допустити собі на ранкове засідання чи там перешкоджати їх виконанні повноцінної роботи як офіційних спостерігачів. Пане Олександре, зрозуміло, в цьому контексті важливо почути думку від вас, чи володієте інформацією станом на цю хвилину щодо журналістів, тому що говорили, що процес, окрім того, що фіксуєте камери веб-спостереження, мали право журналісти без редакційних посвідчень приходити і відслідковувати, що відбувається, як голосують українці. Не сам процес, коли в бюлетні в урни вкидають, а таємниця мусора. Ну, мають бути, звичайно, редакційні посвідчення, це обов'язково, тому що так представника засобів масової інформації формально не мали випускати на виборчу дільницю, і зрозуміло, що не більше, ніж двоє представників від одного ЗМІ має бути присутні на виборчій дільниці. Але, скажімо, за нашою інформацією, що стосується представників засобів масової інформації, то є менша проблема, ніж у випадку офіційних спостерігачів. Тобто ми не фіксували якихось випадків взагалі перешкоджанню діяльності засобів масової інформації, але я думаю, що таке може бути ближче вже до закінчення голосування, коли дійсно деякі представники ЗМІ захочуть знімати процес там підрахунку голосів, як буде відбуватися вже, власне, кінцевий етап голосування. Тут можуть бути певні перешкоджання. Були випадки, коли для офіційних спостерігачів від громадських організацій забороняли вести відеозйомку, хоча це не заборонено. А, до речі, як ведеться ця регіональна ця координація, в центрі збираєте інформацію, там, як налагоджена робота? Більшість моніторингових організацій, як і в внутрішніх, так і міжнародних, вони працюють більш-менш за одними тими самими стандартами, є загальновизнані міжнародні стандарти. Це є структура, яка включає в себе певний адміністративний офіс, який збирає інформацію від усіх спостерігачів. Можуть бути певні проміжні ланки, як там обласні координатори чи регіональні координатори, які відповідають там за регіони або за області. Є, звичайно, що кажуть ваші колеги в Донецькій області? Повідомляли там каруселі, начебто такі голосують організовано. Ну, в цьому немає, нам пояснили, що немає проблеми, тому що і в Сполучених Штатах Америки там для пенсіонерів або інвалідів організовують, підвозять. А якщо це молодики, а якщо вони там, ну, маніпулюють, чи я не знаю, які технології використовують? І так, фіксується і по Луганській, так само, і по Київській областях так звані каруселі. Ну, що таке каруселі? Це коли пропонують виборцю заповнений бюлетень, він іде голосує, вкидає
складає цей бюлетень, а той, який йому дали чистий, виносить і передає людині далі по колу, і це є карусель. Окремим, скажімо, елементом є просто підвезення виборчих дільниць. Формально підвезення виборців до дільниць, формально підвезення виборців автобусами чи там якимось громадським транспортом не є порушенням. Інша справа, що це може супроводжуватись підкупом виборців або тиском на цих виборців. Їх привезли. І ну, якби дійсно такі випадки трапляються, ці каруселі є, і тут ще якби не питання, навіть що там привезли пенсіонерів, чи там якісь молодики і так далі. Це є фактично безкоштовна послуга, яка не є допустимою, бо це є підкуп виборців. Якщо пане Олександре, 30 секунд, перепрошую, залишається у нас до кінця ефіру. Говорять про те, що не ідеальна парламентська кампанія, самі вибори. А чи вона особлива, чи чимось таким резонансним відрізняється, на вашу думку, на завершення? Ну, я думаю, що ключове, що відмічають всі, це організаційна частина виборчого процесу, це робота окружних дільничних виборчих комісій, процедура жеребкування і те, що зараз відбувається на окружних виборчих комісіях, є спричинено значною мірою цими постійними замінами, цими незрозумілими результатами жеребкування, потраплянням технічних партій і так далі. Це особливість і найбільший недолік цих виборів станом на зараз. Зрозуміло. Дякую вам, Олександр Неберекута, людина, яка спостерігає офіційно за тим, як проходять вибори в Україні сьогодні. Це парламентський телеканал Рада, це телемарафон «Наш вибір 2012». Залишайтеся з нами і передаю слово своїм колегам.